Бензиновий скандал у Дніпрі через погане пальне. Ламаються машини. Водії скаржаться, ремонт обійдеться щонайменше у 40 тисяч гривень. І додають, усі заправлялися на одній мережі АЗС. Та їхнє керівництво називає водіїв шахраями. У ситуації розбиралися наші журналісти. Кольце заліпшує. Так, да. З цієї сторони воно заліпло. Двигається тільки з однієї сторони. Усі чотири поршні двигуна вийшли з ладу, констатували на СТО. Роман відвіз машину на ремонт після чергової заправки бензином. Автівка видавала дивні звуки і почала споживати більше мастила. Деталі двигуна довелося міняти. У мене був ізначальний счет на 105 тисяч гривень. Я замінив якісь деталі на неоригінальні, тому що у мене такої суми немає. Щось відновлювали, ремонтували. В итоге це около 40 тисяч гривень. Свою історію Роман виклав у соцмережі. Йому одразу почали писати інші водії, у яких виникли схожі ситуації з машинами. Усі вони заливали бензин на заправках однієї мережі. По пояснення автовласники звернулися до представників компанії. А їхня офіційна версія була такова, що у них в апрелі місяці заїхав бензовоз з неисправною помпою і в бензин попало дизельне топливо. Чому б всіх постраждавших в цій ситуації, або хоча б тих людей, которые направили письма, не собрать в единый список, не составить график погашения, как делают все нормальные фирмы. Менеджери почали приймати скарги і документи на підтвердження збитків, але потім, кажуть водії, перестали виходити на зв'язок. Коментувати ситуацію на камеру керівники мережі АЗС відмовилися, дали тільки коротку письмову відповідь. Ми вважаємо, що це здирники, псевдоактивісти з украй сумнівною репутацією. У Гуглі можна дізнатися про них багато цікавого. Наш юридичний відділ уже подав позов до суду. Адвокат Андрій Верба твердить, у суді довести свою правоту водіям буде важко. Адже зробити експертизу пального, яке зіпсувало двигуни влітку, вже неможливо. Треба було діяти одразу після заправки. Вызвать полицию, соответственно, зафиксировать этот момент, обратиться в управление по защите прав потребителей, фиксировать на видео все переговоры с сотрудниками, для того, чтобы было зафиксировано факт, что они признают свою ошибку и обязуются компенсировать ущерб. Водіям, які цього не зробили, тепер доведеться ремонтувати машини власним коштом, а це від 50 до 100 тисяч гривень. Утім, адвокат усе-таки рекомендує об'єднатися і подати на мережу АЗС колективний позов. Та на розгляд справи може піти не один рік. Анастасія Катаєва, Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Деталі.